Привіт усім, з вами Шкіпер, і ми продовжуємо грати у прекрасну українську гру «Острів». У минулій серії ми закінчили якраз на кінці осені, початку зими. Зима вже пройшла, і у нас тут якраз весна наступає, починаються роботи в полі, починають сіяти. Мені тут підказали цікаву схему з закликанням сюди працівників, я про неї не знав. Дякую нашому підписнику. Якщо поставити ось тут радника, в економіці не тут. Не тут можна керувати роботою. Можна ось місяць, сезон, коли тут будуть працювати люди, коли не будуть. І також, наприклад, ось тут, якщо поставити трішки вищу платню, 110%, наприклад, то різноробочі будуть в пріоритеті йти сюди. Тому я так і зробив. Тепер тут платня різноробам трішки вища, ніж усюди, і всі різнороби в сезон йдуть сюди. Плюс я там ще позабирав де-не-де різноробів, взагалі позакривав, щоб вони там не працювали в час сіяння і збору урожаю. І тепер у нас буде чуть-чуть класно. Чуть-чуть легше, напевно, не знаю. Коротше, буде прикольніше. Хатину тут якусь добудували, заселилися туди нові люди. Здається, це ось ці мальованики. Родина мальоваників заселилася. Тут є два чувака. Тут є Степан, Галина і Марічка. Вони троє мають працювати. В принципі, в нас всі працюють. Це дуже добре. У нас зараз будується курник. Десь тут. Ось там. Але я не знаю, чи в нас є будівельники. Ну-ка, є будівельники. Три штуки. Чудово, з їжею в нас наче усе в порядку, в нас є купа картоплі, є гречка і є пшениця, яка перемелюється на борошно. Тут все з цим всім торгується, це чудово, тобто з їжею в нас проблем немає. Далі, я не знаю, я думаю, після курника, після хати і після комори, комора ось тут будується прямо біля міської ради, як надзвичайно важлива штука, комора, місце, де будуть зберігатися наші продукти. Куди вони будуть звозитися з усіх наших виробництв, з усіх наших ферм, з усіх наших риболовецьких причалів. От, так, риболовецький причал у нас риболовні. Ось, але для риболовні нам ще потрібна човнярня. А для човнів нам потрібні цвяхи, наскільки я пам'ятаю. А з цвяхами у нас буде біда, якщо ми не будемо торгувати. А торгувати ми чомусь поки що не хочемо, тому що до нас не йдуть торговці, але навіть якщо ми відправимо торгівця, гінця, не знаю, як там правильно це назвати тут, вони також не будуть торгувати, тому що в нас поки що немає ще що продати. У нас тут є трішки гречки, це трохи малувато, як на мене. Давайте ми ось тут поставимо поле. До речі, мені тут сказали, що поле найбільше 100 на 110 задовге. Ні, 50 на 60. О, 50 на 60. Так, ні, 50 на 50 найбільше поле може бути. Ось ми тут завалимо. Ні. Куди воно хоче? Хоче от туди мені. 7, 48, 49. О, таке от величезне поле завалимо. Посіємо ми тут якраз таки гречку, тому що на гречку в нас найбільший попит. Наймемо сюди одну працівницю. Вона зараз піде сюди, не знаю, чи вона піде, поле не засіяне. Можливо, і засіє поле. Сюди ще мають підключитися різноробочі. Ось так теж тут збільшимо суму, яку платимо нашим різноробам. Ага, тут двоє людей. Давайте ми ось так от. Хопа, є. У нас є відкритих посад 0. Все зайняли. Чудово. Просто чудово. Я сподіваюся, вони встигнуть засадити це поле гречкою. Чому гречкою? Тому що гречка, наскільки я просто пам'ятаю з нашого минулого села, жовтанці, наших минулих жовтанців, гречка було куди продавати. Картоплю, по-моєму, не так, а от гречка там продавалася чи не в кожне з тих міст, тому вона важлива. Так, що там у нас?
склад. В складі у нас помало деревина назбиралася, але її звідти вже й винесли. Сломано дуже повільно складується в складі все. Ну, нічого з цим поки що не зробиш. Так, ну, не засіяли поле чомусь. Хоча мали б засіяти. Не засіяне. А, блін, засіяти. Я тупанув, я десь не нажав галочку сіяти, ось. Ні, чекайте, де тут сіяти треба було нажати. Тут немає такої кнопки, щоб нажати сіяти. Лише тут я можу вибирати сіяти чи не сіяти, так? Так, сіяти, задіяти, орати. Ну, орати ми поки не можемо, тому що в нас немає ні волів, ні плугів. Вручну вони, здається, не орають. Для орання потрібні воли. А воли робляться з корів. Ну, скільки я пам'ятаю, воли — це кастровані бики просто. Це так, чисто для інформації. Що в нас там по будівництву курника? Курник — це класно, це курник дає нам і м'ясо, і яйця, курей. І кури дуже швидко розмножуються. Ще би ми могли їх продавати як курей, взагалі було би шикарно. Але хоч так, що нам ще? Ще потрібно 400 соломи. Зараз привезуть 400 соломи і будуть фігарити курник. Після курника буде ще одна хата, тому що нам не вистачає працівників. Відкритих посад аж 8. А ось тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, так, тут 8 відкритих посад. Ну, тут на ферму потрібні люди, щоб засіяти оце от величезне поле. Я думаю, друге поле їм не потрібно давати цій фермі, воно тут і так здоровезне. Тут 1200 одиниць, тут 1100 одиниць, тут 1100 одиниць, а тут 2400. Як два цих от поля фактично разом. І трошки ще третього поля, тут одне таке здоровенне під гречку. Саме те, що треба. На наступний рік ще десь отут одне розіб'ємо поруч, таке теж здоровезне, і буде шикарно. Так, далі. Ух, наші деревця гарно виростають. Дуже гарно дивиться. Так, що там то? Курник. Все, погнали будувати. Зараз побудують і буде дуже добре. І тоді можна буде, напевно, відправляти людей за курами. Відправляти за курами. Сюди можна гречки, до речі, завести. Гречка. Давайте ми сюди. Ну, блін, 400. Гречки цього року має бути багатько. Працівника сюди. У нас і так тут є гречки 1000. І плюс тут десь теж тут є гречка, ні? Картопля і гречка. Так, ми зерно не засіяли. Ой, забув за зерно. Ну, нічого, у нас зерна ще є з минулого року. І ми плюс зерно саме не продаємо. Ми продаємо вже борошно. Борошно тут є, картопля, гречка. Чудово, вони ще хочуть м'ясо, напевно. Тут ще в декого є сало навіть. Шикарно. Хтось дуже запасливий. Сало, але сало мусить бути, сало буде теж. Трішки згодом. Добре, чекаємо, доки добудується курник. Будівництво курника завершене. Що у нас тут? Курей? Ну, курей у нас тут нема ще просто. Курчат, поголів'я, хай буде 2, десь 15. Чим їх тут кормити? Тут ми десь, я десь теж бачив, що можна... А, ось є пшениця, гречка. Пшениця, вода, пшениці давайте ми не будемо так багато, будемо сотню. І 150 гречечки, ось ідеальний варіант. Працівницю нехай сюди, нехай вона це все туди занесе. Гречки ми засіяли, я не знаю, чи ми все поле засіяли. Так, все поле засіяли повністю, чудово. В принципі, можна відправляти нашого посильного, шкода, що воно коштує дорогорошей. Немає керівника, блін. Ще керівника треба призначити. Ну давайте. Шукають роботу дві жінки. А я на керівника, напевно, не можу призначити жінку, так? Карта, скільки нам балаклія? 40, 80, 95. Ну звісно, ми саме дешеве рухнемо місто. Ну то дуже дорого. 95, щоб просто відправити гінця. Якось трішки перебор, як на мене, ні? Так, крутиться, вертиться, мельниця. Добре. Так, що там? А де та хатина, до речі, будується? А, ось тут.
Ой-ой-ой, тут ще ціла купа всього потрібна. Окей, так, де там наш гонець? Прибув, і тут ми... Тут немає ні курей, вони не купують гречку, вони її продають. І в нас немає що продати, тому що в нас нічого з того нема. Клас. Ми можемо купити або залізо. Залізо коштує 0,12. Цвях коштує 0,05. А скільки цвяхів виходить з одного заліза? Можемо 2000 заліза купити, обійдеться нам всього-то в 240 золота. І можемо 1900 цвяхів нам в 95 золота. Давайте ми купимо 200 заліза. Я просто не знаю, скільки нам потрібно, бо нехай буде. І десь так 300 цвяхів. Ще на 15 золота укласти угоду. Ну, потрібно, потрібно. Продати нічого не можемо, сало можемо, 4500 сала продати. Картоплю можемо, але картоплі в нас немає, здається. Ну зараз глянемо, секундочку. Багато у нас картоплі є. 1300, давайте 300 картоплі продамо, потрібно єдине, щоб вони її сюди доставили. Ось так от, 300 картоплі, вони відправлять до нас свого гінця, картопля. 300. Ми відмажемо, принаймні, купівлю заліза. Ці, да, чи цвяхів. Ну, щось ми там відмажемо хоч трохи. Укласти угоду, вони продали. Отак, імпорт, імпорт, експорт. Чудово. Більше в нас нічого немає, тому будемо чекати або на їхнього гінця з Мерефа, або чи з Деркачів, або будемо вже самі потім відправляти ще одного гінця. Так, тачки, тачки пора лагодити. Тачки пора лагодити, беремо сюди, цього звільняємо. Цього звільняємо. А все, що вони привезуть, буде тут знаходитись, напевно, так? Ну, я так підозрюю. Скільки я пам'ятаю, в торговому складі воно буде поскладене. Або його занесуть відразу ж до нашого складу, як варіант. Як варіант, шкода, в складі тільки 4 слота. Щоб потім більше розмістити, потрібно більше. Так, що вона? Вона сюди нанесла, принесла пшениці, принесла гречки, нанесе зараз води. І можна буде її звільняти і чекати вже, коли будуть кури. І тоді вже її найняти ще раз. Відпочиває, купує харчі. Працює. Що вони роблять зараз? Я не знаю, що вони роблять тут. Давайте ми оцього мужика виженемо. Тому що чоловікам є що робити і так. Ось тут нас на лісопильні немає людей. А він там фігньою страдає. Так, добре, добре, добре. Тут ще купа всього знову потрібна. Ладно, чекаємо, чекаємо, коли приїдуть воли. За товарами нашими і привезуть їхні товари. У нас ще 1000 золота, але золотом у нас тут печальненько. У нас мінус 202 баланс. Минулого року мінус 400 баланс. Заробітня плата в основному пішло в мінус. І гінці зараз ще мінус 40. А по приходу, по прибутку у нас 22 місцевий ринок. Ага, місцевий ринок зараз трішки нам приніс. Це добре. Податок на житло нам, ну, зовсім трішки приніс. Ну, тут у нас теж буде витрати піпець які. Ну, але нам вже хоч місцевий ринок приносить, це теж радує. Будемо далі розвивати нашу промисловість. Так, у нас знову не вистачає людей. Ну, нам треба хати будувати. Нам треба хати, нам треба більше мешканців. Що, ось так будувати хатину? Чи трішки її ось так от? Буде гарно так півколом сюди вивезти їх, аж до млина. Так, це сюди, звісно ж. Нам хати в пріоритеті. Катастрофічно не вистачає робочих рук. Катастрофічно. З їжею вже не буде проблем, думаю. Їжа... Ну, принаймні, овочі в нас точно будуть і зернові. Та й хліб спечуть, борошно є.
Чудово. Так, що там воли? Воли, воли. Нема ще відправлення до нас. Ще гречку продати. Ні. О, Мерев. Мерев прибув. Круто, круто, круто. Шикарно. Просто шикарно. Так, так, так. 20 курей продає. Беремо десяток. Навіть не десяток. Можна взяти 5. Десяток дуже дорого. 5 курей. Вони собі розмножаться. Купуємо 5 курей. Я думаю, там півень буде. Тут не вибираєш півень курка. Укласти угоду. І в нас там скільки гречки є? У нас там 400 гречки. Беремо 400 гречки. Зараз ще їм продамо. І буде добре. Якраз 400 гречки нам... Ну, не відбило курей, але лишень 20 золота ми втратимо на покупці курей, але потім вони ж будуть купувати у нас курячі яйця, якщо наші не будуть їх зжирати. Укладаємо угоду. Є. Сушена риба, гречка, борошна, сало. Тут ті теж хочуть 1000 сала. Чудово. Чудово. Все, нашу дівчину можна не знімати з роботи в курятнику. Христина Зозуля. Де вона там? Зозуля, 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 чередників, щербинів, слинків. А, от я не попав. А їй лише 24 роки, молода ще, молода. Дуже добре. Так, ну що, чекаємо, коли нам привезуть все. Якось я не помітив, як приїхали залізо і цвяхи. Але ось вони приїхали, вони вже тут у нас у торгівельному складі. Вони тут, напевно, і будуть зберігатися, доки їх звідти не заберуть. Це чудово. Значить, нам потрібен ще один такий склад, можна його поставити прямо поруч ось так, сюди передом. І сюди перенести все залізо і всі цвяхи. Ну, але це вже трохи пізніше, в нас тут, до речі, побудована хата, житло вільне. О, є, родина Миколаєвих. Троє. Ілля, Галина і Корній. Я думаю, в Іллі є шанс з Марічкою там замутити, так би мовити. Шуримури. Так, так, так. Тут ми хату не можемо вліпити. Не влазиться ніяк. Ніяк не влазиться хата. Ну, не, то не. Куди хату нам? Нам треба оцю от штуку знести. Воно нам не потрібне вже. Першу треба випорожнити. Таки випорожнити. Зараз вони його раз, два, раз, два, раз, два заберуть. А, тут ще й більший стіг буде. Прикольно. Знести є, окей. І тепер сюди ж халабуду. Ліпимо, ліпимо її. Он так от передом туди. Так, ви там писали мені, що будуть городи, буде це все, тому давайте такі трохи більші подвір'я, ось так от. Не знаю, правда, коли вони це додадуться, оновлення, думаю, так місяців за 6. Ну, але якщо буде, то нехай вже буде так. Так, що там в нас? Курей нема ще? Гречку не забрали, картоплю не забрали, кури, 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 курей ще теж нема, ще не доїхали. Кури до нас, ну нічого. Нічого, але чому вони не взяли картоплі? Чи це наші вже по новій завантажились? Треба по грошах подивитися. Експорт. А ні, є 24, є. Імпорт. 99. А, є експорт 64, тобто ось, а, ось, приїхали, приїхали. Вони так, гречку забрали. Все, гречку скасовуємо, більше ми гречку не продаємо. Тобто картоплю просто сюди вже нову нанесли. Картоплі в нас ще вистачає, гречки в нас 330. Ну, у нас тут таке поле гречки, що ми по-любому гречку будемо мати велику кількість гречки. Так, 5 курей, ну на весну в нас вже буде більше курей і в нас будуть ціплята. Ціплятка. Курчата, о, правильно, слово українською курчата. Курчата, правильно, межа курчат, так. Курчата вже будуть у нас на весну.
І будуть яйця давати, звісно. Вони вже зараз мають, в принципі, давати яйка. Потім будемо їх рубати, буде ще й курятина у нас, і все буде вже шикарно. Добре, у нас червень закінчується. Я думаю, на цьому ми серію закінчимо. Буде така коротка, я просто не знаю, що тут ще робити. В наступній серії будемо вже збирати урожай. Липень-серпень я пограю без вас. От такий я жадібний, так. Весь хейт можете там от в коментах мені висловити, я буду вдячний вам. Також не забудьте поставити лайк, написати коментар, я вже казав, правильно. Підписатись на канал, якщо ви ще не підписались, а також там ще є десь у нас посилання на Discord, теж туди можете зайти, долучитись, подивитись. Дякую всім за увагу, з вами був Шкіпер, до нових зустрічей, бувайте!